Новий навчальний рік у цифрах і фактах. У навчальних закладах Тернопільщини цьогоріч навчатиметься на 700 першокласників менше, ніж торік – 11 200 осіб. Відтак, у 33 школах не буде перших класів. В області створено 9 опорних шкіл. До кінця року вони отримають 18 мільйонів гривень на технічну модернізацію. Також цьогоріч загальноосвітні навчальні заклади мають отримати 40 шкільних автобусів. 830 шкіл готові до нового навчального року. В обласному управлінні освіти обіцяють, що підручниками діти будуть забезпечені. Кількість учнів у школах Тернопільщини цього навчального року зменшилася. За парти сяде на 11% менше дітей, ніж торік. 33 школи станом на 1 вересня не будуть мати першачків. Це попередня інформація. І близько 10 шкіл, які не будуть мати 10 класу, це також попередня інформація. Ця ситуація зумовлює ще одну проблему освітньої галузі Тернопільщини. Чисельність вчителів не відповідає кількості учнів. Цьогоріч 6 шкіл призупинять роботу. Хоча потреба в реорганізації і оптимізації значно більша. Просто місцеве керівництво зволікає із прийняттям кардинальних рішень. Хочу звернутися ще до вас, голови, що кожен рік ви підписуєте перспективний план щодо оптимізації мережі. Якщо ви цього не плануєте, то краще не підписуйте і не подавайте в управління освіти. Бо якщо було заплановано станом на 1 вересня оптимізувати і реорганізувати 12 шкіл і понизити в ступені 21 школу, то станом на 1 вересня ми маємо 6 шкіл, які закрили, і це, я кажу, школи першого ступеня, або які самі собою закрилися, або де була одна або дві дитини. І 2 школи по області, які реорганізували у нижчий ступінь. Ви прекрасно розумієте, що вся інформація подається в Міністерство освіти, де її аналізують, і, на жаль, цього перспективного плану, який подаєте ви за 2 підписами голови адміністрації, голови районної ради, він, на жаль, не виконується. Із фінансуванням шкіл Тернопільщини ситуація оптимістична. Зокрема, це стосується у першу чергу опорних шкіл. Їх на Тернопільщині вже створено 9. Цьогоріч передбачено кожній опорній школі виділити по 2 мільйони гривень на технічну модернізацію. 5 шкіл вже отримали по мільйону. Також заплановано закупити для загальноосвітніх закладів області 40 автобусів, 4 з яких освітяни вже отримали. Ми вирішили проблему частково практично на 40% забезпечення довезення дітей шкільними автобусами. В цьому році буде закуплено ще 36 автобусів для шкіл Тернопільської області, що дасть можливість перевезти щонайменше 7 тисяч дітей в Тернопільській області. Хочу відзначити, що це безпрецедентні заходи, і в першу чергу будуть повернуті автобуси в 12 шкіл, в яких були автобуси шкільні мобілізовані на фронт. Сьогодні в цьому році держава 100% компенсовує, повертає шкільні автобуси до дітей. В обласному управлінні освіти обіцяють, що учні Тернопільщини будуть забезпечені підручниками. Підручники для 4, 7 та 8 класів 100% мають надійти школам до 10 вересня.